Приїзд до Миколаєва кандидата у президенти Руслана Кошулинського та прес-конференція начальниці управління охорони здоров'я Ірини Шамрай. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Двадцять 27 березня в одному з бізнес-центрів Миколаєва відбулася зустріч з кандидатом у президенти України Русланом Кошулинським. Перед приїздом кандидата роздавали агітаційні матеріали. Охочі вступити до партії, від якої висунувся Руслан Кошулинський, на місці заповнювали заяви. Серед них Василь Рущак, села Весняне. Позиція одна – це добробут нашого народу і процвітання нашої країни. Там, ну, а остальне влажується в цю концепцію. Дізнались про приїзд кандидата з мережі інтернет, розповідають пенсіонери Нателла та Борис Бойко. З програмою кандидата не ознайомлювались. Читала частину програми, ще не повністю всю її прочитала. Мені подобається, все за народ. На зустріч, початок якої анонсували о 18-й, Руслан Кошулинський запізнився на 36 хвилин. В штабі пояснили, давав інтерв'ю на місцевому каналі. Для сотні слухачів, молоді, пенсіонерів та прихильників партії Об'єднаних сил націоналістів кандидат розпочав спіч з біографії. Згодом перейшов до основних пунктів передвиборчої кампанії. Без потужних збройних сил нічого не буде. Згадайте, в 94-му році вже один раз влада України віддала зброю ядерну. Казала, світ стане перед нами на коліна. Встав? Ні. Хіба отак покрутили? Хто нас захистив? Ніхто нас не захистив. Політолог Федір Левченко коментує. І самі кандидати не знають своїх програм. Це із Кошулинським дійсно відбулося, коли ми зачитали програму Петра Семененка. Я думаю, люди не дивляться на програми, люди дивляться на, скажімо так, його дії попередні, прив'язаність до тих чи інших скандалів, прив'язаність до партійних сил і так далі, і тому подібне. Тому, якщо ми говоримо про Кошулинського, це якраз за нього будуть голосувати люди, які свою діяльність, свої погляди ототожнюють з партією «Свобода», з іншими націоналістичними рухами, які підтримують Кошулинського. На зустрічі Руслан Кошулинський також озвучив основні пакети перетворень, які вважає механізмами втілення своєї передвиборчої програми. Програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і їхнього висуванця всіх націоналістичних сил, об'єднаних сил націоналістів Руслана Кошулинського, і базується на програмах націоналістичних політичних сил і включає в себе як антиолігархічний пакет докорінних перетворень, так і частину силової структури, збройні сили, які входять в компетенцію президента. Миколаївці запитували у кандидата про відродження суднобудівної галузі, медичну реформу компанії-монополістів тощо. Руслан Кошулинський наводив приклад закордонного досвіду та акцентував на люстрації влади. Захід закінчився о 20:30. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У будівлі Миколаївської міської ради відбулася прес-конференція начальниці управління охорони здоров'я Ірини Шамрай. Йшлося про реформування закладів охорони здоров'я вторинного рівня, зокрема міської дитячої лікарні номер 2. Присутні були і жителі Інгульського району, які вимагають не реформувати заклад. Дитячий стаціонар міської дитячої лікарні номер 2 планують об'єднати з двома дитячими поліклініками номер 3 та номер 4. 14 березня було прийнято рішення про перетворення всіх закладів другого рівня в комунальні некомерційні підприємства. Оскільки юридичний процес оформлення документації по міській дитячій лікарні номер 2 по з'єднанню її був уже завершений, то з голосу було внесено питання про приєднання, щоб йшли всі однією ланкою. Для того, щоб ми могли з 1 липня 2019 року вже заключити договір з Національною службою здоров'я України, тому що основна умова – це заклад повинен мати статус комунального некомерційного підприємства. Ну, ми проти цього, тому що ми знаємо, що ми лишаємось. У нас там дуже гарна транспортна розв'язка, у нас там дві школи, така щільність населення дуже, дуже велика. В нашій поліклініці обслуговуються ще діти з сел, з там Мішково-Погорєлова, Горохівка, Воскресенська, ну, дуже багато. Жінка говорить, раніше з лікарні до іншого закладу перевели двох лікарів – лора та логопеда, а також звільнили деяких медсестер та санітарок.
Поки що затишшя, тому що ми не мовчимо, тому що ми за дуже короткий срок позбирали майже 2500 підписів. Проти фізичної ліквідації цього нашого дитячого центру за цією адресою Космонавтів 144. І, до речі, ще й за те, ми писали це в одному листі, щоб нам додали нам не вистачаючих нам спеціалістів. Мер Олександр Сінкевич говорить, поліклініку не ліквідуватимуть. Ми не збираємося ліквідувати те відділення, яке знаходиться там. Тобто лікарі, які працюють на тому місці, залишаються. Міський голова пообіцяв цим жінкам при зустрічі особисто, що цього не буде відбуватися. Але жителі Інгульського району місцевій владі не вірять. Наталія Рибалка говорить, що і надалі слідкуватимуть за тим, що відбуватиметься з міською дитячою лікарнею номер 2. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, півроку тому жителі Інгульського району почали збирати підписи проти реорганізації поліклініки номер 2. Люди не хочуть, аби в рамках створення сімейної амбулаторії вузькопрофільних спеціалістів, які обслуговують дітей, переводили до інших закладів. Зараз передаю слово студії «Нового дня». Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам гарного ранку. Наступний випуск новин дивіться о 8:30.